Знову рада вітати вас. Синоптичними новинами на телеканалі «Місто», як завжди, ознайомлю я, Гесміра Інзик. Метеорологи для України цього дня знову приготували хмарну вологу погоду. Майже скрізь пройдуть дощі з грозами. На сході, заході та півночі імовірні прояснення. Температура повітря загалом коливатимуться у межах від 23 до 27 градусів. Переважатиме північно-західний вітер 5-10 метрів за секунду. Ну а за мить дізнаємось детальніше про синоптичні зміни у кожному регіоні України. У центрі України за синоптичними розрахунками погода обіцяє бути похмурою та дощовою. Загальна температура повітря по регіону коливатиметься у межах від 23 до 26 градусів. Отже, у Вінниці та Кіровограді в день буде 24-26, вище нуля. У Черкасах термометри покажуть 23-25 тепла. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. На півдні України синоптики обіцяють хмарність та дощі, також гримітимуть грози. Температура повітря загалом коливатиметься від 24 до 27 градусів. Отже, термометри у Запоріжжі покажуть 24-26, у Миколаєві, Херсоні та Одесі має бути від 25 до 27, вище нуля. У Сімферополі очікується 24-26 градусів тепла. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. На сході України, за прогнозами метеорологів, погода буде мінливою, хмарність чергуватиметься з дощами. У Донецьку, Луганську та Харкові очікуються тривалі прояснення. Загальна температура повітря коливатиметься від 24 до 27 градусів. Ртутні стовпчики у Дніпропетровську зафіксують 24-26, вище нуля. У Донецьку очікується 25-27 градусів протягом дня. У Луганську та Харкові ртутні стовпчики триматимуться позначок 24-26, вище нуля. Вітер північний на західний 5-10 метрів за секунду. На заході України синоптики прогнозують хмарність проясненнями, також місцями ймовірні дощі. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 24 до 27 градусів. Термометри у Львові, Івано-Франківську та Луцьку покажуть 24-26, вище нуля. В Ужгороді, Рівному та Тернополі має бути від 25 до 27 тепла. У Хмельницькому та Чернівцях день очікується від 24 до 26 градусів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Для північних областей України метеорологи прогнозують хмарність. По регіону прояснення чергуватимуться з грозовими дощами. Температура повітря коливатиметься загалом у межах від 24 до 27 градусів. Отже, термометри у Києві та Житомирі покажуть 24-26, вище нуля. У Чернігові та Сумах в день буде від 25 до 27 градусів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Для Полтави у четвер, 2 липня, за прогнозами синоптиків, очікується хмарність, також можливі опади. Температура повітря по місту вночі становитиме 13-15 градусів, вранці має бути від 14 до 16 тепла. В день термометри покажуть 24-26 градусів, ввечері очікується 19-21, вище нуля. Відносна вологість повітря коливатиметься у межах 69-90%. Переважатиме північно-західний вітер зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром. 2 липня – Міжнародний день спортивного журналіста, відзначається у багатьох країнах світу. Спорт в усі часи був і залишається тією об'єднуючою силою, яка згуртовує навколо себе не тільки окремих людей, а й цілі країни, і навіть континенти. Я ж з вами прощаюся до наступної зустрічі. В студії була Гесміра Інзик. Побачимось на одні на телеканалі «Місто».